вітаю. Я Андрій Власенко, це експерт КР, проєкт «П'ятниця», проєкт журналістських акцентів тижня. Разом зі мною в студії Аліса Гнедюк, мої колеги Аліса Гнедюк, Євген Павлов. І сьогодні акценти наші журналістські тижня ми будемо робити на транспортну тему. І разом з нами Андрій Заславський, президент Всеукраїнської організації сприяння розвитку пасажирського транспорту, правильно? Так. Да. Ну і можна вас назвати громадським активістом і експертом з питань транспорту. Отже, доброго дня. Вітаємо. Так. Перейдемо сразу к делу, да? Так. Хотели начать с вами разговор с темы разработанного нового плана, который разрабатывался совместно с КНУ. Это план новой маршрутной сети в городе. На него выделилось 300 тысяч гривен, да, я не ошибаюсь. Вы тоже принимали участие в разработке этого плана. Нас первый вопрос, который нас интересует, на что выделялась эта сумма? Почему такая сумма выделялась и для чего? Ну, почему такие затраты большие для этой разработки? Когда горосполком выделял эти деньги и ставил задачу перед Криворожским университетом, там были поставлены довольно амбициозные, большие цели для этой как бы разработки. И создать маршруты именно под автобусы большой вместимости. Это была одна из главных целей, потому что, ну, наверное, нас тогда уже услышали, потому что наша организация просила, настаивала, требовала организовать в городе движение больших автобусов. Вот. И кроме этого, там ставили цели уйти от того стопроцентного или почти стопроцентного дублирования маршрутами. Понятно, это вот самая проблема, для чего это делалось. А интересно, на что были потрачены эти деньги? То есть это зарплата этим всем экспертам. Да. Для чего столько такая сумма? Для чего она нужна была? Или это все затраты на бумагу? Там, вы знаете, наверное, об этом было бы логичнее спросить у Криворожского университета, потому что я, например, не совсем понимаю, на что именно были потрачены деньги. Я к ним приходил, да. Мы общались вот в таком как бы виде, как мы сейчас общаемся с вами, просто говорили, я им высказывал предложения нашей организации, они их записывали, заносили их в свои компьютеры, и здесь как бы непонятно. Ну, как бы они мне говорили, что они проводили исследования, они ездили на маршрутках, да, ездили там группы людей, которые замеряли пассажиропотоки. То есть, возможно, это затраты были, да, на какие-то исследования, но да. Вы на общественных началах занимались этой работой, да. И что в итоге получилось? Что вышло из этого всего? В итоге, смотрите, плана? Мы с ними, ну, то есть, как бы наш вот университет при моем участии, при участии общественных организаций, создали довольно неплохую маршрутную сеть, которая позволяла уйти от дублирования маршрутами. Почему дублирование – это плохо? Да? Потому что, когда маршруты едут как бы вместе друг за другом, это порождает системные и, скажем так, ежеминутные нарушения правил дорожного движения. Об этой проблеме мы тоже поговорим, о дублировании. Створили так, план, в итоге, да. Сделали маршрутную сеть. Это документ якийсь? Да, это документ. Куди вы его передали? А Криворожский университет передал в горосполком. И дали долю. Передал в горосполком. И дальше, как сказал на публичных слушаниях по этому поводу замначальника отдела транспорта Станислав Сенкевич, ну, после этого были публичные слушания, он сказал, мы взяли на вооружение этот проект маршрутной сети и будем его использовать, ну, в будущем. В каком будущем, в принципе, не было уточнено. Ваша мысль какая? Почему тогда не вводят новую маршрутную сеть? Ну, смотрите. Она же эффективна. На словах будем использовать в будущем, поставлена крапка. 300 тысяч гривен потратили и будем использовать в будущем. Смотрите, там приводились такие аргументы, что у перевозчиков, которые работают в Кривом Роге, на данный момент нету автобуса большой вместимости. Ведь в этой маршрутной сети предлагалось сделать акцент, как бы, ну, скелет самой маршрутной сети было на 7 маршрутов под автобусы большой вместимости. Рассчитаны были. Да, а поскольку этих автобусов на тот момент, это был 2014 год, не было у наших частных перевозчиков, или они были, но частные перевозчики не горели желанием. А разве вы считаете, что частных перевозчиков не является фактором, как бы повышающим желание их участия в подобных маршрутах, то, что слишком большое количество маршрутов, которые дублируют друг друга, они на этом теряют свою клиентскую базу, соответственно? Понимаете, перевозчики, у них есть такая, как бы, но скрытая, негласная договоренность очевидно с горосполкомом, чтобы вообще не менять маршрутную сеть. Это очень странная договоренность. То есть получается все обращения... Получается все обращения людей, когда мы просим их
поменять, либо продлить какой-то маршрут, да, они упираются в эту вот тайную договоренность не менять маршрутную сеть. Почему она возникла? Да, почему не хотят? Потому что, ну, я так понимаю, опять-таки это, ну, негласно. Мне кажется, что перевозчики, когда они победили конкурс на какой-то маршрут, они договорились. То есть, ну, идет речь о каком-то там, ну, скажем так, вот договорняке. Договорились, что этот маршрут будет работать вот так и не иначе. У него не будет большего количества конкурентов, чем те, которые есть на сегодняшний момент. А уже с этими как-то будем справляться. А новых, чтобы не появлялось. Вот он работает в таком варианте. За него, возможно, я не знаю, возможно, там как-то договорились, попросили. Вот. И, тем не менее, как бы люди обращаются где-то продлевать маршруты. Ну, это упирается, смотрите, в эту стену. У меня просто сразу такие два развития событий. То есть... Почему не хотят перевозчики делать новые, вводить новые маршруты? Потому что, смотрите, в принципе, пассажиропоток, он никуда не денется. Люди, как ездили на маршрутках, они, ну, будут ездить на маршрутках, правильно? И как бы они свои прибыли не потеряют. Просто людям станет комфортнее и удобнее, правильно? Если не появятся эти маршрутки, к примеру, там по улице Кассиора, по улице Революционной и так далее. Да, там вы тоже об этом писали. Угу. То есть, почему они этого не делают? Просто из-за того, что у них им легче так работать, как сейчас. Что, да, что им еще мешает? Понимаете, дело в том, что любое изменение маршрута, оно порождает время накатки. Ну, то есть накатка маршрута, когда нужно прикормить пассажира, дать ему, чтобы человек привык ездить новыми маршрутами. И, очевидно, этого опасаются перевозчики. Хотя здесь надо сделать акцент также на том, что в нашем городе понятие перевозчик имеет два значения. Два значения. Одни перевозчики – это те, кто именно перевозит пассажиров, да? То есть это частные предприниматели, которые выезжают на своих маршрутках на работу. И другие перевозчики, тоже называются словом перевозчики, но это другие перевозчики, другой категории. Это те, которые просто выигрывают конкурсы и потом продают путевки на маршруты, хотя сами не перевозят пассажиров. То есть как бы такие фирмы посредники. Второй категории есть из Кривого Рога? Потому да, что да, у нас рога, есть... Потому что ходят такие вот мифы, что ли, что у нас этих компаний всего 4, и все они не из Кривого Рога. То есть там, ну, Одесса, почему? Киев, что-то. Почему? У нас есть целых три организации криворожских. Это «Приваттранс», «Приватавтотранс» и предприятие «Одиум Престиж» Дмитрия, это Михайлович Амарова. То есть три предприятия, которые... И все они выигрывают эти... ну, выигрывают больше маршрутов почему-то «Севертранс», который одесский, да, у него там порядка 40% от общего количества, от общего этого, как бы, ну, пирога наших маршрутов. Маршрута. И он тоже нанимает криворожских подрядчиков, то есть маршрутки, да, у, да, него те же. То есть у него нету своих маршруток, они приглашают криворожских собственников маршруток сдать им в аренду свои маршрутки. Вот. Стоимость аренды составляет 50 гривен в месяц. Севертранс платит их как бы собственнику маршрутки, берет у него эту маршрутку и использует ее на своих маршрутах. Ну, по факту это фикция. Мы все прекрасно понимаем, что по сути сам по себе предприниматель... То есть вы говорите о том, что аренда маршрутного транспортного средства стоит 50 гривен в месяц. Ну, это такая, как бы, ну, фейковая. Это по документам. Да, это, ну, то есть эти документы, они же есть, получается? Да, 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 то есть, как, ну, в салоне каждой маршрутки должен быть как бы договор на перевозки, а у Севертранса должен быть договор на аренду каждой маршрутки. Може, да, пропоную трошки змінити тему, до речі, от про те, що має бути в салоні маршрутки. Угу. Квитки за проїзд мають бути у водія? Квитки за проїзд мають, ну, бути? Квитки за проїзд мають бути, і вони є в кожного водія. А чому не інше питання, водії не видають? Не видають пасажирам. Як сказали, ну, кожний водій, якщо його запитати, чому він не видає квитки, він скаже, а тому, що пасажири їх не вимагають. Ні, розумієте, от в тролейбусі, в трамваї контролер завжди... Це така обов'язательна. Річ в тім, що в нашому місті не ведеться облік пасажирів. Тобто самому водію і його там власнику маршрутки, їм как би невигідно проводити облік пасажирів, вони цього не хочуть, вони бояться цього, як вони. Чому? Тому що власник маршрутки отримує чорну касу щодня. Розумієте, це є така сіра виручка, яка ніде не оподатковується, розумієте? В нас же перевізниками є «Північтранс». Да? Mm-hmm. «Північтранс» є перевізником. Але ця виручка отримує не «Північтранс», а виручку отримує власник конкретної машини. Він її отримує чорним налом. Тобто податкова взагалі не знає про цього власника. Хто він, як його прізвище, де він там зареєстрований, розумієте? Його немає для податкової. Але він щодня отримує как би сіру виручку. Mm-hmm. І чи, ну, как би, чи йому хочеться, щоб обсяг цієї виручки був десь відомий? Податкова у нас, мабуть, не їздить громадським транспортом. Ну, ну,
розумієте? Теж не їздить. Податкова їздить, але перевізник за документами є Північтранс. Якщо вони запитають документи, їй нададуть весь необхідний пакет документів. Він є в кожній маршрутці. Там договір на перевезення, договір на оренду маршрутки. Північтранс є перевізником, але Північтранс не отримує цю виручку. Така фінансова отчетність якась. Вони ж не можуть її показати без от цих білетиків, правильно? Я зрозуміло, що купа проблем навколо цього. Хто має їх вирішити? Да. Це правоохоронні органи, громадські активісти, преса має про це розповідати. Влада, що треба зробити, щоб... Так, що? Mm-hmm. Що? Які кроки, щоб розв'язати цю проблему? Ну, по-перше, треба змінювати законодавство про проведення конкурсу перевізників. Чому той же Північтранс, і подібні організації змогли так легко вигравати конкурси на перевезення? Да? Тобто вони купують маршрути оптом, а потім розпродають їх, скажімо так, в розницю цим приватним перевізникам. Тому що законодавство так прописано, що на конкурсі може вигравати підприємство. Тільки велике підприємство, яке має матеріально-технічну базу для ремонту автобусів, яке має більше, ніж 50 робітників у штаті, які мають більше, ніж там 3 медики, більше, ніж 3 медики. Тобто є там одна, є один нюанс, є поправочка в цьому пункті, там говориться о том, якщо є правила, є особливості, по яким повинні ці предприятия отличаться друг от друга, если они соответствуют вот этим параметрам, то тогда эта компания выиграет тендер, правильно? Но если из всех компаний, которые участвовали в этом тендере, ни одна компания не соответствует требованиям, которые поставил ей тендер, да, то тогда самый лучший вариант из худших выбирается. Это правда? Это правда, да. Это правда. То есть, получается, если нам предлагают нормальные вместительные маршрутки с нормальным расстоянием до следующего сиденья, там, с нормальными поручнями без выбитых окон, Но там 47 сотрудников. И из всех, кто участвовал в тендере, нету лучшей маршрутки, то будут ездить, получается, вот эти газели. То есть, это тоже причина, наверное, вот таких плохих транспортных средств у нас в городе. То есть, это тоже как-то надо менять. Подождите. Плохие транспортные средства — это вопрос уже как бы, ну, третьей категории. Это вопрос того, что у нас, к сожалению, бедные перевозчики. Та же самая маршрутная сеть, которая состоит из дублирующихся маршрутов, не дает им возможности заработать достаточно средств. Вы сказали бедные перевозчики, то есть Севертранс — это бедный перевозчик? Нет, это не Севертранс, а перевозчик, который именно перевозит людей, вот предприниматели. Вот. Так, а выигрывает же не перевозчик мелкий, а выигрывает Севертранс. Богатые предприятия выигрывают тендер, но не бедное. Так Севертранс зарабатывает деньги только на продаже путевок. И техничный стан, технічний стан маршрутных такси — это теж поганий технічний стан, это теж через бідність, правильно? Да. А от 12 квітня відбулося засідання у міського голови, і там мер Вілкул сказав, що перевозчики повинні головою відповідати за технічний стан маршруток, і поліція повинна жорстко контролювати швидкісний режим. За вашими спостереженнями, за 10 днів головою хтось відповів за технічний стан, і поліція жорстко контролює швидкісний режим? Коли я чую про те, що поліція повинна контролювати стан маршруток, я завжди посміхаюся, тому що поліція, это поки було просто ДАІ, да, то ДАІ отримувало 400 гривень в місяць від кожної маршрутки за те, щоб не штрафувати водія цієї маршрутки. Це інформація від кожного водія маршрутки. Да. Маршрутка інформація, що 250 гривень не платять. Почекайте, я ще не сказав, це как бы найцікавіше. І ось почалися процеси по створенню нової поліції в Україні. Да? Нова поліція створюється, вона вже буде без корупції, вона буде по новим правилам існувати. Да? Чим це створення нової поліції закінчилося для маршруток? Тим, що вони платять не 400 гривень, а 600 гривень новій поліції за те, щоб вона їх не штрафувала. Розумієте? Тобто от вам нова поліція. Достовірна інформація? Да, тобто ми вже знаємо, що... Достовірний інсайт. Тобто буде тепер ставка 600 гривень. Розумієте? А яка аргументація такого 30% збільшення? Тому що вона працює без корупції. Ось така аргументація. А головою хтось відповідає за технічний? Ніхто не відповідає за технічний стан взагалі. Ви знаєте, що значить в розумінні мера відповідати головою? Це що він має на увазі? Можливо, він мав на увазі... Звільнення з роботи, що це? Він мав на увазі, що перевізник, там, на кшталт з Північтрансу, там, ну,
потеряєте якусь частину маршрутів. Можливо, він на наступному конкурсі не виграє конкурс. Але хто може впливати? Чия це, ну, по должності, хто це должен? Смотрите, це мер, так, на розділення маршрута впливає не мер. Ну, де-факто мер, но по документам, по документам, що може впливати на розділ маршрута, так називаємо конкурсний комітет по определению перевозчиков. Опять-таки, здесь законодательство сыграло как бы такую, ну, злую шутку со всем городом, с громадой, с перевозчиками. Конкурсный комитет, что это такое? Это как бы неофициальная организация. Она не имеет офиса, помещения, статус юридического лица не имеет. Да? Он создается как бы распоряжением горосполкома. Туда входит там 12 человек, например. Ну, значит, входит 12 человек. Из них половина – это работники органов городской власти, а половина – это представители общественных организаций. То есть там как бы даже присутствуют общественные организации. Ну, и потом они вызначают, кто будет перевозить пассажиров. Они вот коллективно садятся, да, конкурсный комитет, и они это вызначают, кто будет пассажиров перевозить, и именно конкурсный комитет может и разрывать договора на перевозки, если они зафиксируют факты нарушения конкурсных условий, как бы нарушений договоров на перевозки. Ну, разумеется, ответственности никакой. Прецедентов не было. Не было стихий, чтобы разрывали договора. Никогда. У нас в городе доходит до парадоксальных вещей. У нас перевозчик выигрывает маршрут, тот же Севертранс, да, выиграл маршрут номер 372, НКГУК, 44-й квартал. Там работает хотя бы одна маршрутка сегодня? Нет, там не работает ни одного транспортного средства. То есть принципиально не выполняет, не ставит ни одной машины на выигранный собой же маршрут. А договор с ним никто не расторгает. Ведь можно было договор расторгнуть, назначить новый конкурс, и там бы кто-то победил и уже бы работал. До речи, а згідно з договором пасажири мають бути застраховані? Да, пассажиры мают. И страховым полисом есть как бы тот же самый, ну, квиток на проезд. А зараз пассажиры застрахованы? Ну, получается, нет, потому что они не получают билет. Как они могут обратиться и доказать факт пребывания в маршрутке, не имея билета? Они этого сделать не... У нас были ДТП. Хорошо, а если имея билет, то есть он получит этот билет, то он точно застрахован? Что он может получить в виде страховки? Ну, там есть как бы, ну, страховая компенсация. Ну, в каждой страховой компании им ущерб идет. За моральный ущерб, за это, материальные затраты. Деякий час тому була інформація, що компанія страхова, яка називається міська страхова компанія, в якій було застраховано пасажирів, її не існує. В якій зараз страховій компанії застраховані пасажири? Оскільки квитків за проїзд я не бачив, тому, розумієте, на цьому квитку повинна бути вказана страхова компанія. Ну, от на зворотньому боці цього квитка. Ну, не пустили, але з іншого боку, якщо так гіпотетично, дай Боже, уявити якусь таку травматичну ситуацію, тобто їде людина в маршрутці, хтось, я не знаю, там невдало притормозив, і людина падає, щось собі, наприклад, ламає. Це відбувається безпосередньо в салоні маршрутки. В цей же час водій ще може, ну, так гіпотетично видати цей квиток, і у людини буде якийсь, я не знаю, засіб для того, щоб підтримати своє фізичне здоров'я, позиватися до суду і отримати якусь свою компенсацію. Гіпотетично страхову. Може. На практиці водій буде. Тобто це ж не поза маршруткою відбувається. Водій в такому випадку буде робити все можливе і неможливе для того, щоб не видати в такому разі цей квиток. Вам відомо випадки? А це законно взагалі робити все? Взагалі не видавати пасажиру квиток – це незаконно. Але ж ви розумієте, вся робота водія маршрутки – це є суцільне порушення закону. Від і до. Навіть коли я людина, яка має категорію Д, і ми працювати на маршрутці. Коли я просив моїх там, ну, якби, ну, близьких друзів, дайте мені, ну, якби, ну, там, попрацювати день або два на маршрутці, а їм мені кажуть, Андрій, ти не зможеш. Тому що, знаючи тебе, ти не зможеш там працювати. Ти же все робиш чесно по закону. А в нас є, якби, ну, повне суцільне порушення закону. Тобто ми видаємо здачу під час руху. Ми там говоримо по телефону. Ми порушуємо там швидкість завжди, тому що ну, інакше ми нічого не зробимо, якщо ми не будемо порушувати швидкість. Музичний супровід, який нас переважно, так скажемо, радує під час нашого проїзду маршрутка, це просто логічний елемент цієї всієї системи. Ну, музичний супровід, це, можливо, ну, не саме погана річ, і це не є порушення правил дорожнього руху, скажімо, ну, так, ні. Хоча б. Але якихось людських правил. Ну, радіо Шансон, так, яке... Трохи повернуся, щоб... Чи знову ж таки про відповідальність. Вам відомі випадки, коли пасажир після ДТП позивався до суду і на перевізника і вигравав позов? Ні. Нема такого? Невідомо. Можливо, це було, але про це невідомо. Тобто не вигравав чи взагалі не позивався навіть? Невідомо. Невідомо. Про ці факти.
Пане Андрію, за такою от європейською пірамідою мобільності визначається, що на першому місці під час міського планування повинен бути саме громадський, в першу чергу електротранспорт. На другому місці це безпосередньо там власне, на першому місці пішоходи, потім на другому місці це велосипедисти, громадський транспорт, і на третій сходинці це якраз автомобілі і приватні перевезення, комерційні перевезення. Ну як ви так от оцінюючи взагалі всю нашу систему, могли би сказати, як у нас ці сходинки розподіляються в плані пріоритетності руху? Я зараз більше не про право, а я про фактичну ситуацію. Ну, давайте подивимося. В нас, коли роблять певні стратегічні плани, да, розвитку міста, завжди говорять, що пріоритетом є розвиток міського електротранспорту. Це записано, трамваї, про це сказано. Тролейбуси. Але на практиці що ми бачимо? Ми бачимо, що якби всупереч цим стратегічним планам, які просто там задекларовані десь, в нас створюється 100% дублювання електротранспорту маршрутками, і в підсумку в нас пасажир, ну, якби, він користується маршрутками. Збирається пасажиропоток, який мог би їздити на електротранспорті, він їздить на маршрутному таксі. От давайте ми згадаємо, як у нас було, коли перші роки запрацював швидкісний трамвай. Він був повністю завантажений пасажирами. Чому? Тому що від соцміста, від Червоної, не було ніякого транспорту до Сонячного, до Гірницького, до Вечірнього бульвару. І це було нормально. Місто, ну, то чому це нормально? Тому що місто сплачує дуже величезні кошти на підтримку електротранспорту. Тобто да. Його ринкова вартість зараз завища. І якщо ми вже платимо такі шалені кошти на його підтримку, підтримання його на плаву, да, то чому ми повинні потім взяти і забрати в нього всіх пасажирів, пересадити їх у салони маршрутів? В нас виходить, що ми датуємо повітря. Зходя з вопроса, просто так, щоб ответ був понятен. Що у нас в пріоритеті, чого у нас більше, так? Да? Такой был вопрос. То есть у нас больше громадского общественного транспорта или тех вот именно частных перевозчиков, да? В таком был плане вопрос. В данном случае, да. Комфортности передвижения, опять же, каких-то, я не знаю, помощи городской, ну вот такие вот. Для того, чтобы обеспечить развиток транспорту, як, ну, це проєкт, який завжди нам про це говорить, треба туди вкладувати кошти. Якщо ми не вкладаємо кошти у оновлення рухомого складу, а ми не вкладаємо ці кошти, ми тільки ремонтуємо і ремонтуємо старі тролейбуси, які вже відпрацювали по 2-3 терміни експлуатації, то ні про який, ну, як би, це саме, ні про який розвиток говорити, на жаль, не доводиться. Так, про швидкісний трамвай, ми заговорили, про маршрути. Зараз попрошу наших колег показати скріншоти про відкриття нового маршруту 4М. Це швидкісний трамвай, який був продовжений до Південного ГЗК, до Інкогоку. Це з відкриття світлина на новому вагончику проїхався міський голова, але потім на маршрут вийшли старі вагони там з побитими вікнами. З побитими вікнами, так, от 4М. Проблема взагалі цього маршруту, вона в старих вагонах, вона в невідповідності полотна, в чомусь іще, про це ви свого часу теж говорили, в чому проблема взагалі цього маршруту? До речі, той вагон, в якому тоді проїхався мер, який ви щойно показали, він не є новим. Це старий вагон, якому 25 років, але він просто дуже добре пофарбований. Він новий по відношенню до тих, які... Він є дуже добре відремонтований, пофарбований. В нього нова передня маска, тобто ну, передня частина вагона в нього нова, але сам ну, якби, загальна частина вагона стара. Так в чому проблема цього маршруту? Розумієте, взагалі подовження лінії швидкісного трамваю по лінії звичайного трамваю, да, це є дуже добре, тому що пасажири сьогодні стали дуже привередливі. Вони не хочуть їхати і робити ну, пересадки під час поїздки. Да? Тому навіть якщо в нас існує швидкісний трамвай від станції Кільцева, да, то пасажирам не завжди буде хотітися пересідати на нього, доїхавши з Південного ГЗК. Ще й доплачувати. Тому це дуже добра ідея. І враховуючи те, що зараз Україна не здатна ну, будувати нові підземні станції, там, ну, якби, тобто, ну, будувати нову лінію швидкісного трамваю, метро
програму, як його називають, да? То це є, мабуть, єдиний, скажімо так, ну, логічний вихід подовжувати швидкість. Це плюс, а є які-то мінуси у цього? Мінуси в тому, що ми подовжуємо лінію, не купуючи нові вагони. Да? Тобто ми ті ж самі старенькі вагони, які в нас раніше їздили по два вагони, да? Ми їх беремо та розриваємо на два одиночні вагончики і випускаємо їх на південний ГЗК. І зараз у цьому році планується подовження або до Буковинської на Карачуни, або до цементного заводу. Ну, мабуть, чи туди буде подовжено знову ж таки новий маршрут швидкісного трамваю, або, можливо, буде два маршрути нових, не знаю. І знову ж таки, наш міський бюджет не виділяє жодної копійки на оновлення рухомого складу швидкісного трамваю. Тобто це є не зовсім правильно. Ідея хороша, тільки нужно підкріпити денежними вложеннями, щоб купити новий. Пан Андрій, а ми говоримо про дублювання електротранспорту, транспортом маршрутки і так далі. А чи не сліджує той момент декілька місяців, поки у нас наші маршрутки коштували 5 гривень, багато для кого стали відкриттям інформаційне табло, де показувалося, як же коли, в який час приїжджають тролейбуси. Тобто тролейбуси, електротранспорт почали користуватися більшим попитом у людей. Чи не досліджували цей момент? Можливо, насправді людям, щоб таки пересісти, почати користуватися, по-перше, більш екологічним транспортом, а по-друге, там все-таки більш дешевим, якраз не вистачає якогось моменту. А справа зовсім, ну, такого, ну, в даному випадку економічна, справа зовсім не в тому, що маршрутки дублюють електротранспорт, їздять по тим самим маршрутам. Ну, давайте подивимось. Електронні табло, це знову ж таки є дуже, ну, добрий знак. І якби вони працювали надійно, да, якби людина довіряла цим табло, то вона користувалася більше електротранспортом. Але вони дуже часто зависають, і дуже часто вони роблять замість інформативної функції, вони роблять дезінформацію. Наприклад, людина приходить на зупинку, бачить, що там наступний там, ну, якби, ну, тролейбус буде через півтори години. Вона думає, та ні, я не буду чекати, ця краще на маршрутку. І тільки вона сіла на маршрутку, тут раз і приїжджає, як, ну, тролейбус, який не через півтори години, а ну, просто через 5 хвилин приїжджає. Чому? Тому що на багатьох тролейбусах немає GPS-трекерів, GPS-навігації, або вони как би, ну, в такому стані, що тимчасово не працюють, або там вода десь полилась і залила цей, ну, как би, цей трекер. Знову ж таки, тому що дуже старі тролейбуси, в них капає вода і заливає ці, как би, трекери GPS-моніторингу. А чия це відповідальність доглядати за цим GPS-трекером, щоб він якусь інформацію надавав адекватно? Тут якби інше питання. В нас є підприємство «Міський тролейбус», да, яке зараз почало займатися установленням і електронних табло, і GPS-трекерів моніторингу на своїх же, ну, на транспортних засобах. Але цим займаються люди, які мають, окрім того, ще безліч своїх, ну, якби, на обов'язків, да? І окрім цього, на них ще возложили, на їхні плечі, ще от GPS-системи. В них не вистачає часу, а підприємство не прийняли на роботу жодного працівника, який би займався саме GPS-моніторингом, саме електронними табло, там, GPS-трекерами. Немає такої людини. Цим займаються інші люди, в яких є безліч своїх обов'язків. Угу. Після, ну, виконання своїх, да, основних. Після виконання своїх обов'язків. Це дуже хороша ідея, да, вот установка табло. Так, а може було логічніше потратити гроші, щоб починити от ці тролейбуси, щоб вони не заливали, не капала там вода з крыши. Ну, розумієте, одно другое не должно это исключать, потому что если даже тролейбус отремонтировать, но пассажир не будет проинформирован о том, когда он приедет на остановку, а у нас же есть маршруты, которые... Но он все равно и так не проинформирован сейчас. Вложили столько денег туда, а толку ноль. Ну, почему? Мы информируем, мы создали ресурс, мы узнаем, расписание маршрутов транспорта Кривого Рога. Сейчас вот по Киевской, и все, больше ничего из этих табло, по большому счету. Не, ну, в интернете, я же говорю, мы помогаем городскому троллейбусу, мы создали ресурс, который называется «Расписание маршрутов транспорта Кривого Рога», и там отображаются почти все расписания маршрутов электротранспорта. То есть, как, имея доступ к интернету, к социальным сетям, ну, контакту, человек, ну, может получить информацию. Дешевле и проще, чем нужно было тратить бесплатно на каждое остановление. Мы сделали его бесплатно. Да. То есть, видите, можно было рационально это потратить. Мы перешли к троллейбусам, хотелось задать вопрос про этот троллейбус. Да, троллейбус-гибрид. Что это такое? Объясните, пожалуйста, а то как бы... Значит, смотрите, 6 месяцев уже в нашем городском троллейбусе пытаются создать новое транспортное средство, как бы новую модель транспорта, скажем так. В этом случае наш городской троллейбус как бы перебрал на себя функции такого конструкторского бюро или опытного завода по производству новых транспортных средств. Потому что, в принципе, эта работа, ну, не свойственна для обычных ремонтников там, цеха по ремонту подвижного состава городского троллейбуса. Можно ли заниматься этим на городском троллейбусе? В принципе, можно. Но если бы предположить,
предположить, что наши все остальные троллейбусы исправные, они новенькие, исправные, работают безукоризненно, и ремонтникам нечего делать, да, они находятся в цехе, получают зарплату, а им нечего делать совсем, то они могут спокойно пошиться над созданием нового там гибридного троллейбуса, постепенно его создавать, чтобы он рано или поздно, неизвестно когда, выехал все-таки на маршруты. А что дешевше, створить новый гибридный троллейбус, чи купить просто новый троллейбус? Или автобус. Шо розумієте, як? Ну, дешевше виходить все ж таки створити гібридний тролейбус. Тому що всі кошти, які на нього витрачені, судя за звітами, які я бачив, це 2 мільйони гривень. А новий тролейбус, який може бути обладнаний автономним ходом, що таке автономний ход, він може їхати без контактної мережі. Да? Такі тролейбуси коштують 4 або 5 мільйонів гривень. Тобто вже, ну, скажімо так, набагато дорожче. А якщо не говорити про безконтактний хід, тобто якщо це звичайний тролейбус з рожками? Для чого така необхідність? Він теж буде коштувати приблизно 3 мільйони 700 тисяч. Тобто, как би, теж дорожче. В нас є проблема. В нас є райони міста, які є, как би, ну, от, не обладнані контактною мережею тролейбуса, там, де немає ніякого іншого транспорту, окрім маршрутних таксі. А маршрутні таксі за нашим законодавством є додатковим как би, режимом перевезення. Вони повинні додаватися до звичайного режиму перевезення. Тому ми не можемо допускати, щоб у нас на той же самий східний їхали тільки маршрутні таксі. Тому как би, ну, ми розуміємо цю благородну мету створення цього гібридного тролейбуса, те, що він нарешті зможе на східному дати якийсь інший транспорт, окрім маршрутного таксі. Це буде міський тролейбус. Ну, ми повинні розуміти і зворотню сторону цієї медалі, те, що в нашому цеху по ремонту подвіжного составу 6 місяців стоїть цей тролейбус, він займає місце в ремонтному боксі, і там не проводиться ремонт інших тролейбусів. Да? В інших місцях, коли займає місце, за цей час можна було 5-6 стареньких тролейбусів відремонтувати. І, до речі, бюджет на цей рік передбачає виділення коштів на капітальний ремонт 22 ну, как би, старих тролейбусів. Сьогодні вже квітень. Да. 22 нових старих тролейбуса зробити з них 22 гібридних, да? Ну просто Логічно було б між двох старих переділених купити один толковий новий, який ще прослужить багато років, правильно? Чим переділити старий, який вже років по 60, мабуть. Ну просто ефективності. Залишається дуже багато. Я можу не запитати, що стосується, коли ми говоримо про громадський транспорт, ми говоримо про всю інфраструктуру. До інфраструктури громадського транспорту входять також і зупинки. І я попрошу от фото наше, десь починаючи з 4-го, зараз Україною, з 4-го, будь ласка, зараз Україною шириться така практика встановлення розумних так званих зупинок. І наступний, будь ласка, слайд, на яких забезпечено мережу Wi-Fi, можливість передзарядити телефон, можливість там роздільне зберігання, сортування сміття. Крім того, є навігація на кожній зупинці, де хоча б людині зрозуміло, вона вийшла з зупинки, де вона знаходиться, куди рухатись далі. Тому що наше довжелезне місто, яке по суті складається ледь не з 5-6 міст, інколи ми потрапляємо в райони, де практично не розуміємо, де що відбувається. І наступний слайд. Ну, відповідно, то можна по-різному викидати сміття. Як ви думаєте, зараз такі зупинки у нас розміщаються в Києві, Житомирі, Вінниця планує? Чи взагалі доцільно таке діло для Кривого Рогу? Чи це таке, знаєте, ну, таке прикрашання, в принципі, неефективної системи інфраструктури міської? Ну, якщо ми йдемо в напрямку до Європи, то можливо, ми повинні до цього прийти поступово. Поступово, але це не повинно бути першим пріоритетом. Да? Спочатку ми повинні подумати, щоб зупинка взагалі була, тому що в нас є зупинки, де взагалі немає павільйону, де ну, піде дощик, і ну, как би нема куди подітися і сховатися. А вже потім, якщо в нас буде оновлений рухомий склад, якщо людина може как би, гарантовано доїхати цим тролейбусом до місця призначення, то їй вже треба облаштовувати і зупинки. Тобто це, скажімо так, це подальший етап розвитку, на мою думку. Не повинен бути пріоритетним. Дякуємо вам за розмову. Дякую, колеги. Нагадаю, разом з нами був Андрій Заславський, президент Всеукраїнської організації сприяння розвитку пасажирського транспорту. Слідкуйте за нашими оновленнями, залишайтеся з експертом і побачимось.